Українська МінАПК запевняє, що запасів хліба є на 2 роки. Але визнають, що посівна – ця найважча за всі роки незалежності і найвідповідальніша. З огляду на часткову окупацію південних і східних регіонів, влада просить максимально засіяти поля центральної та західної України. Як триває робота на полях Прикарпаття, знає головна редакторка «Фактів» Олена Фроляк. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю, тож чекаємо подробиць. Я вітаю вас, Юля, з Прикарпаття. Дуже рада вас бачити в київській студії. Ви знаєте, продовження теми, яку ви щойно озвучили. Дійсно, ви знаєте, Івано-Франківська область, яка хоч і не є таким, знаєте, аграрним хребтом України, місцеві фермери вирішили підтримати, підставити своє плече і розширити ті площі, засівати ті площі, які, можливо, раніше колись і були порожніми. Загалом, місцеві фермери на Івано-Франківщині працює понад 460 фермерських господарств, майже 35 тисяч гектарів сільгоспугідь. Область спеціалізується на технічних культурах, на зернових. Тут розвивається тваринництво, овочівництво, тут вирощують соняшник, картоплю, заготовляють ягоди, фрукти і гриби. Місцеві фермери дуже сподіваються на пожвавлення аграрного ринку саме в контексті відкриття ринку землі. Адже з регіону, ви знаєте, на заробітки поїхало дуже багато людей. І тепер ті площі, які раніше пустували, зараз засіюють. Ми побували у фермерському господарстві Прикарпаття. Тут загалом є 140 гектарів землі. Зараз тут засівають яру пшеницю. І, ви знаєте, війна внесла корективи в плани фермерів, тому що, якщо раніше вони засівали ячменем, засівали соєю, то сьогодні вони розуміють, що країні потрібен хліб. І зараз от буквально фермери засівають ярою пшеницею. Загалом, ви знаєте, місцеві фермери абсолютно підтримують позицію уряду, що всі, хто можуть, зараз повинні працювати. Люди повинні працювати, наповнювати казну. Всі, хто можуть платити податки, всі, хто можуть працювати, мусять працювати. І ви знаєте, тут іде така активна посівна кампанія. Давайте послухаємо фермера. Єдине, вибачте за погану якість звуку, тому що працювали в польових умовах. Давайте послухаємо керівника цього підприємства. Спальні проблеми. По 20 літрів, ви розумієте, зараз така ситуація. Вони те, що стараємося. У вас є можливість зараз вернутися до українського народу, до української армії, що ви їм показали? Україна буде. Ну, ви знаєте, поки чоловіки боронять нас на фронті, поки інші засівають площі, засівають ярою пшеницею, ви знаєте, жінки так само на Прикарпатті не сидять без діла. І ось, ви знаєте, ми побували тут в одному селі. Тут жінки з кількох вулиць під керівництвом такої знаної кухарки, пані Оксани Гордій, збираються тут і ліплять вареники, які везуть потім на потреби фронту, на потреби наших військових. Тут ліплять вареники з картоплею, ліплять вареники з капустою, крутять голубці, дівчата роблять пельмені, печуть булочки. Причому, ви знаєте, вони їх ліплять, варять, потім так цікаво це все складають. Тому, в принципі, готова продукція доїжджає вже практично за місцем потреби. І там його треба тільки розігріти. Дівчата мені розповідають, що хлопці, які отримають це на фронті, на передовій, дуже дякують, тому що знають, що це зліплено люблячими руками. Ви знаєте, дуже хочу сказати про те, що борошно, всі продукти харчування приносять волонтери, приносять небайдужі селяни, приносять люди. І, ви знаєте, таке враження, що кожний, хто може, так і допомагає фронту. Давайте послухаємо пані Валентину Соколовську, яка в цьому кооперативі з виробництва вареників, пельменів і голубців. Кожен день біля 3 тижнів ми працюємо. Хлопці дуже задоволені, дуже втішені, дуже дякують, бо вони знають, що це наші руки, рідні руки робили, тому вони це їх дуже підтримує. Прошу Бога, щоб цей день перемоги, цей кінець війни як швидше настав. Ви знаєте, я тільки підтримую пані Валентину Соколовську. Теж ми дуже хочемо, щоб День перемоги настав. Ми всі дуже захоплені нашою українською армією і віримо в якнайшвидшу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, Олено. З нами на зв'язку була головна редакторка та ведуча «Фактів» Олена Фроляк. А ми продовжуємо.
Посівна 2022 року буде однією з найважчою, але водночас однією з найважливіших за всю історію незалежності України. Сіяти почали вже на півдні, де це можливо, але також і на заході почали сіяти і стали до роботи. Що швидше засіють, то швидше зберуть урожай і не лише для своїх областей, а для усієї України і для тих, чиї поля нині заміновані. У посівну ввійшли з великими проблемами, з пальним, насінням, хімікатами, але буквально за лічені дні це все вдалося виправити. Посівна за себе і за свого побратима. Це Тернопільщина. Тут хоч і захід, і довго трималися морози, але вже розпочали роботи. Кажуть, з посівних площ урожаю вистачить не лише на свою, а й на ті області, де зараз активні бойові дії. Першою сіють яру пшеницю. Ми на даний час, так якби щось відчували, ми себе забезпечили всім ще з осені. Аби зробити все вчасно, дозволили роботу в полі навіть уночі. Поки мають і паливо, і насіння, за тиждень сіятимуть горох. Далі буде питання догляду культур, то препарати, фунгіциди, гербіциди в нас є 100%. От, ну, буде, може бути питання з паливно-мастильним матеріалом на період жнив. Аби вирішити проблему палива, уряд уже дозволив дизельне пальне класів Євро-3 та Євро-4. Знизив ПДВ. Завдяки цьому ціни стабілізуються і на ринок палива звезуть достатньо. Спеціально під аграрні потреби. Саме головне – це взаємодія з нашими східноєвропейськими сусідами з точки зору резервування відповідних обсягів палива на потреби посівної кампанії. Саме для сільськогосподарських потреб. Формована заявка є в наявності, нові логістичні маршрути відкриті. Ми з паливом етапно вирішуємо щотижнево. У нас літр за літром українська земля і все, що буде вирощено на цій землі, це буде основою нашого, скажімо, подальшого руху і розвитку. У полі робота переважно для чоловіків, а вони кинулися з перших днів повномасштабного вторгнення на передову. Щоб зберегти робочі руки, бодай на час посівної, уряд дозволив забронювати аграріїв призовного віку для роботи в полі. Трохи проблемно з тими, хто пішов на фронт добровольцем. На Київщині в мене такі аграрії телефонують. Каже, ну нам би там на тиждень, на 10 днів просто вибратися, а механізму, як запропонувати це зробити, поки немає. Тому ми зараз над цим питанням б'ємося, як би його правильно юридично оформити, щоб було якась певна вказівка командування, там, воєнкомом, і вони відпустили нас від періоду цієї посівної кампанії. Щоб зберегти міндобрива, для себе обмежили їх експорт. Посівну розпочали і на тих територіях, де війну буквально чути і видно. Миколаївщина, Одещина, Кіровоградщина. Керівництво держави впевнене, сіяти треба, бо збирати урожай після перемоги точно нам. Це найбільш важлива посівна за всю історію незалежності нашої держави, оскільки після війни, після нашої перемоги, аграрна економіка буде лежати в основі відновлення всіх економічних, логістичних і виробничих процесів. Оксана Михайлова, Андрій Сміян, Факти ICTV, єдині новини. Попри війну, запорізькі фермери розпочали посівну кампанію. Техніка вже вийшла на поля. І аграрії певнять, українці будуть з хлібом, бо ж продовольча безпека країни нині так само важлива, як і військова відсіч агресора. Війна війною, а посівна за графіком. На полях вже гомонять у справах фермери та гуркотить сільгосптехніка. Це околиця Запоріжжя, поля Широківської громади. Головний агроном сільгоспідприємства каже, згідно календарного плану, на цій ділянці насамперед саджатимуть горох. Подальше ми плануємо посів ярого ячменю, соняшнику, кукурузи, ну, основні культури. Новенькі сіялки вже чекають свого часу на подвір'ї господарства. Аграрії певнять, на поля вони рушать із дня на день. Хочу одразу всіх заспокоїти, голод відміняється. Нічого такого не буде, все замечательно, все хорошо. Директор підприємства Роман Тарасевич певнить, попри те, що рашисти підступно гатять по продуктовим сховищам, до нового врожаю українці не відчуватимуть дефіциту борошна та круп. Фермер каже, лише на його складах збереглося зо 80% торішньої продукції, яку не змогли продати. Усе у відмінному стані. На сьогоднішній день підприємство, ну, підготовлено, мабуть, процентів на 80. Семена у нас закуплені з осені всі, тобто в повному об'ємі. Що стосується кукурузи, підсолнуха, горох, все 100% ми закуплені. По топливу є небольші проблеми з логістикою, але, тим не менше, на посівну кампанію хватить на 100%. В
Фермери кажуть, попри постійні обстріли, жоден з них не піддається паніці і уперто робить свою справу, аби усі українці і в тилу, і на фронті були з хлібом. Андрій Почтєр, Артем Дежанков, програма «Вікна», марафон «Єдині новини».